Рівних умов для всіх орендарів водойм вимагають рибоводи Вінниччини. За їхніми даними, вільних ставків в області немає, а податки до державної казни платять не всі. На думку підприємців, з мутної води деякі чиновники мають непоганий улов. Про що говорили рибоводи, з владою чула Оксана Святенко. Вивести на чисту воду хабарників вимагають рибоводи Вінниччини. Прагнуть справедливості і рівних умов для всіх. Кажуть, дехто з їхніх братів по цеху податків не платять, а прикривають їх чиновники. Користуються тим, що наразі в адміністрації немає інформації, скільки ставків по області в оренді, яка їх площа та в якому вони стані. Проблема у тому, що сьогодні безмежно піднімається орендна плата на водні об'єкти і на водне дзеркало. У 10-12 разів піднімається орендна плата. Тоді, коли ті структури державні, які повинні слідкувати за, будемо казати так, економічно обґрунтованим і ефективним використанням державної власності, сьогодні нічого не роблять для того, щоб надати якомога більше цих водних об'єктів в оренду. Тому що практично вільних водних об'єктів сьогодні немає. І платять за водні об'єкти всі, але тільки третина отримує держава. З деякими зауваженнями чиновники погоджуються. Дійсно, поки що єдиного реєстру орендованих ставків не існує. Його тільки-но почали формувати. Що ж стосується прозорості процедури надання водойм у оренду, тепер цим займається не одна особа, а ціла комісія. Якщо сьогодні орендар звертається в державну адміністрацію за вирішенням будь-якого питання, він автоматично його заяву попадає на розгляд цієї комісії. Людина приходить до нас на комісію, і ми тільки спілкуємося напряму, тому всі питання зараз розглядаються повністю прозоро. Нема ніяких взагалі заангажованості. Людині поясняється повністю все, скільки він має платити за оренду, на скільки років йому дається. Це все повністю йде обґрунтовано. Тому що дуже багато людей на нас звертається з проханням на 49 років дати. Ми пояснюємо, чому на 49 років ми не можемо дати цей об'єкт. Перепони в законодавстві, кажуть управлінці. Воно визначає можливі терміни оренди ставків землі та водних споруд. Хто і як їх обґрунтовував, рибоводи не розуміють. Є водні об'єкти, де договір оренди на земельну ділянку водного фонду укладений на 15 років, наприклад. Договір оренди на воду, якби це не смішно було, що на земельній ділянці водного фонду розташований водний об'єкт. Окремо укладався за пропозицією і тимчасовим порядком, наданим облводгоспом, укладався максимум на 5 років. Договір оренди на гідроспоруду чомусь на 12 років. І от орендар, який у цьому безладі документів, просто не міг розібратися. Але повноважень змінити нормативи місцева влада не має. Тож рибоводи просять донести до столиці їхнє прохання створити єдиний договір оренди. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».